Веселі танці, народні пісні та святковий торт. Сьогодні до Міжнародного дня людей похилого віку влаштували розваги у палацах культури всіх районів міста. В Українському домі пенсіонерів вітав міський голова. Історії життя досвідчених маріупольців вислухала Анна Мальцева. Запальні танці та пісні наживо, бабусі та дідусі у святковому настрої. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку. Співає разом з усіма і Валентина Ремпель. Розповідає, працювала у дитячому садку, має двох доньок та чотирьох онуків. Наразі завітала відпочити, послухати народну музику. Життя бурлить. Стараюся жити повною життю, допомагати дітям, внукам, участвувати в спільній житті. Сьогодні пригласили, я з удовольствием приїхала на цей праздник. Тетяна Бадло приїхала до Маріуполя у 17 років з маленького села у Запорізькій області. Каже, одразу пішла на завод та трудилася, щоб місто розквітало. Працювала на благо родини. Да. І зараз я дуже благодарна меру міста, що він зробив такий праздник для нас, людей пожилих уже. Благодаря таким молодим руководителям, як він, ми як-то воспряли духом, ожили і, сподіваюся, ще будемо довго жити. Григорій Поднебенний приїхав не тільки відпочити, а й розважити інших гостей. Він музикант. Зізнається, грає на баяні з 8 років. Музика дає йому наснагу та радість. Поділитися позитивом з іншими вирішив і сьогодні. Праздник хорош. Городські власті молодці. Організували це для такого от возраста непосредственно нужно это все, конечно. Я вижу, люди радуются этому, что они не брошены, что они о них помнят. Про ветеранів та літніх людей не можна забувати, стверджує міський голова Вадим Боченко. Бо вони захищали і відбудовували Маріуполь. А тепер наша черга – піклуватися про них. Каждый из нас должен думать, что завтра мы рано или поздно все равно станем пожилыми людьми. И очень важно передавать эти принципы, думать, а что для них сегодня важно. Для них сегодня важна забота. И вот сегодняшний праздник исключительно сделан с заботой о наших ветеранах. Після урочистих вітань пенсіонерів пригостили великим тортом. Анна Мальцева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».